гімн та оголошення результатів перших виборів. Так розпочалася перша сесія новоутвореної підгороднинської громади. Оголосили результати виборів. Також на ній визнали повноваження депутатів Підгороднинської міської ради і повноваження Підгороднинського міського голови Горба Андрія Івановича. У громаду об'єдналися 5 населених пунктів: місто Підгороднє, село Спаське, хуторо Губиниха, Перемога та Дмитрівка. Згуртувалися майже 20 тисяч мешканців. На сесії 26 депутатів і міський голова склали присягу та отримали посвідчення. Присягаю додержуватись Конституції України, законів України, статуту Підгороднинської територіальної громади, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади. Сьогодні я вступив в повномочия депутата, і всі мої дії будуть направлені на во благо жителів Підгороднього. Спасибо. Депутати проголосували за порядок денний та обрали лічильну комісію. У нової влади великі плани. Плануємо реалізовувати ті проекти, які вже розроблені. Це в першу чергу, тому що вже під них закладені кошториси, асигнування, і треба реалізовувати проекти. От найголовніше для нас – це реалізація проекту по відкриттю центру надання адміністративних послуг. Моргун Віталій Юрійович. За. За. Уліфер Віталій Леонідович. За. З деяких питань у депутатів виникли розбіжності. Вони взяли перерву. Уже в середу планують обрати секретаря міськради, заступників міського голови, а також розглянути земельні питання. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».